на годинниках. Далі оглянемо усі найцікавіші новини ранку. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ще двох поранено. Обидва бійці у стані середньої тяжкості. У штабі повідомили, що один із армійців підірвався на вибуховому пристрої. Минулої доби ворог здійснив 11 обстрілів, атакував на Луганщині. Поблизу Новозванівки противник вів вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру, а також протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Неподалік Новотошківського ворог із безпілотника скинув на українські позиції гранату. Три ворожих обстріли зафіксували сьогодні. ООН звернулася до Росії через зникнення людей у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, представники міжнародної організації закликали припинити незаконну практику насильницьких зникнень і покарати винних. Таких випадків ООН зафіксували 43, це 39 чоловіків і 4 жінки. Усіх їх катували, щоб змусити давати свідчення проти себе чи інших. Також в організації звернулися до Росії з вимогою з'ясувати долі усіх людей, зниклих безвісти в Ордло з 2014 року. На Харківщині СБУ викрила чиновників, які привласнювали пенсії мешканців із Ордло. Посадовці начебто виплачували пенсії громадянам, які мешкають на тимчасово окупованих територіях, а насправді клали ці кошти до своїх кишень. За кілька років привласнили 5 мільйонів гривень. Слідство встановило, що до оборудок причетні посадовці пенсійного фонду та банку. На Київщині виявили схованку боєприпасів. Гранати, набої, тротилові шашки та частини зброї знайшов мешканець Броварів на території закинутої споруди і викликав поліцію. Тепер правоохоронці шукатимуть власника арсеналу. Йому загрожує до 7 років за ґратами. США остаточно вивели війська з Афганістану. З аеропорту Кабула вилетіли останні військові літаки. Евакуацію американських громадян і афганських біженців завершено. Талібан повністю встановив контроль над летовищем. Місія США тривала в Афганістані протягом 20 років. Війська ввели після теракту на башти Близнюки. За цей час загинули майже 2,5 тисячі військовослужбовців і мирних жителів США. Понад 20 тисяч солдатів поранили. Завдяки цій військовій місії ліквідували Усаму Бен Ладена і багатьох його поплічників з Аль-Каїди. І це нам дорого коштувало. Ціна склала 2461 загиблий військовослужбовець США та цивільний, а також понад 20 тисяч поранених. На жаль, це включно із 13 солдатами, яких убив минулого тижня терорист-смертник ІДІЛ. Понад 122 тисячі людей вдалося евакуювати з Кабула з кінця липня. Крім США та Канади, афганських біженців прихистили також кілька європейських країн, серед них Німеччина та Іспанія. США і після завершення військової місії планують продовжити дипломатичну евакуацію. Водночас консульську допомогу відтепер надаватимуть зі столиці Катару – Дохи. Ми будемо працювати над тим, щоб люди змогли безпечно покинути Афганістан. Я зустрічався з міністрами закордонних справ усіх країн Великої Сімки, а також Катару, Туреччини та генеральним секретарем НАТО. Ми обговорили, як будемо працювати разом, зокрема щодо відновлення роботи аеропорту Кабула у звичному режимі. ЄС вніс США та ще 5 країн до червоної зони. Йдеться про Ізраїль, Косово, Ліван, Чорногорію і Республіку Північна Македонія. Відтак мандрівникам доведеться проходити карантин і здавати додаткові тести на COVID-19. Нові правила ввели через епідеміологічну ситуацію у цих країнах. Проте вони не стосуватимуться вакцинованих туристів, ба більше окремі країни ЄС мають право самостійно визначати прикордонну політику. Наразі у переліку зеленої зони ЄС залишаються 18 країн, зокрема й Україна. 1356 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 51 пацієнт помер, майже 1300 одужало. Найбільша кількість інфікувань у Києві, на Харківщині та Одещині, зазначили в Міністерстві охорони здоров'я. Примусової вакцинації для освітян в Україні не буде. Таке пообіцяли у МОЗі. І додали, є постанова Кабміну, яка чітко регламентує, у яких випадках може працювати заклад освіти. На тепер щеплення від коронавірусу отримали майже 30% освітян. Водночас, якщо регіон не перебуватиме у зеленій зоні, то заклади освіти зможуть працювати за умови наявності щеплення у щонайменше 80% працівників.
У країнах ЄС вирішили більше жодного гібридного навчання. Тільки за партами, у класах та з вчителями, бо дистанційна освіта показала свою неефективність. Рівень знань у дітей за час локдауну сягнув критичного мінімуму. У Бельгії, щоб раз і назавжди забути про навчання онлайн, тепер колективно вакцинуватимуть школярів старших 12 років. Як поставилися до цієї ініціативи в країні та які правила запроваджують у школах, розкаже Олена Абрамович. В ось цю школу торік учні приходили на уроки по черзі. Два дні – одна половина класу, ще два – інша. Решта часу вчилися перед моніторами. Та тепер бельгійська влада вирішила, так навчатися неефективно і сидіти за партами мають усі. Гібридне навчання з поділом на групи раніше діяло у старшій школі для учнів від 7 до 12 класу. Менші увесь рік справно відвідували живі уроки. За винятком ситуації, коли хворів хтось із класу і всіх відправляли на самоізоляцію. Тепер учнів, які досягли 12 років, колективно вакцинуватимуть від коронавірусу. Ми вже обговорили це з управлінням освіти та міністерством, щоб зробити це все організовано. Запустити автобуси вакцинації в школах, інформаційні кампанії для учнів та їхніх батьків. Запрошення на вакцинацію підліткам стали надсилати ще всередині липня. Та в Брюсселі відгукувались на них кволо. Наразі перше щеплення зробили лише 20% осіб віком до 18 років. В той час як на півночі країни, у Фландрії – 72%, а на півдні – у Валонії – половина молоді. Зважаючи на таку статистику, в різних регіонах діятимуть неоднакові правила для школярів. В Брюсселі учням старшої школи доведеться носити маски під час уроків, принаймні на початку навчального року. Ми бачимо зростання випадків зараження та госпіталізації, особливо у Брюсселі. І нам потрібно бути готовими до повернення людей з відпусток. Це завжди ризикований час. Кожен третій випадок захворювання на ковід у Бельгії завезений з-за кордону, відзвітувала бельгійська влада. Тож особливо обережними дітей та вчителів закликали бути у вересні. Окрім того, в класах планують встановити очищувачі повітря. Для цього місцева влада має виділити окремий бюджет. На початку року, коли погода ще хороша, ми можемо постійно провітрювати приміщення. Але щоб забезпечити чисте повітря потім, потрібне фінансування для закупівлі спеціального обладнання. В шкіл зазвичай немає на це коштів. Обдумує бельгійська влада також запровадження обов'язкової вакцинації для працівників освіти. Саме педагогічні профспілки наполягли на відміні дистанційного навчання. Мовляв, воно ускладнює роботу і вчителів, і учнів. Тож освітян попросять щепитися, аби було менше підстав відправляти клас на карантин. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Албанія посилює карантинні обмеження. Причина – поширення штаму Дельта. В країні діятиме комендантська година з 23 до 6 ранку. Масковий режим залишається обов'язковим у громадських приміщеннях, та тепер порушники платитимуть штрафи – від 28 до 48 доларів фізичні особи та від 1000 до 7000 підприємців. Також у владі анонсували, що незабаром вакцинація стане обов'язковою для певних верст населення. Майже два десятиліття без ядерної зброї. 1994 року Україна підписала Будапештський меморандум про гарантії безпеки і вже на початку 21-го століття позбулася одного з найбільших ядерних потенціалів на планеті. Сьогодні від нього залишилися самі згадки і музей. У ньому побувала наша Марина Михайловська. Олександр Сущенко веде туристів територією колишньої бойової позиції ракетного полку. Він, як і всі гіди музею, колись тут служив. Я закончил свою службу, вышел на пенсию уже, то есть я военный пенсионер, и после окончания службы уже решил вернуться работником сюда, в этот музей. Потому что как бы я с детства знал эту службу, у меня отец прослужил в этой ракетной дивизии всю свою жизнь, я пошел по его стопам, закончил военный университет, и потом уже попал служить как раз в эту дивизию. Музей має понад 24 тисячі експонатів. Смертоносні засоби ураження, ракетні двигуни на точне обладнання, системи космічного зв'язку. Але все у неробочому стані. За Будапештським меморандумом Україна не може мати ядерної зброї. Ще 20 років тому на цій стратегічній території мали право перебувати лише обрані. Зараз доторкнутися до ракетного обладнання може будь-хто охочий. Один із найцінніших експонатів – ракета «Воєвода» або «Сатана». За часів СРСР Україна мала лише цей навчальний екземпляр, хоч і виробляли їх у Дніпропетровську. Щоб уничтожити цю ракету, необхідно 50 протиракет, невозможно чисто технічно. Площадь пораження однієї такої ракети – 300 тисяч квадратних кілометрів.
Із 180 ракетних шахт в Україні зберіглася тільки одна – в музеї. У ній на глибині 40 метрів під землею розміщується, як в бункері, командний пункт. Аби потрапити до пункту управління, треба пройти декілька ступенів захисту. На кожних дверях свій пароль та код. У невеличкому приміщенні за пультами цілодобово працювали дві людини. Саме вони в разі відповідної команди могли розпочати ядерну війну. Расчет, внимание, пуск. Пошла пусковая катаграмма. Боевой режим. Это 10 наших ракет. План – это куда наши ракеты должны идти. На щастя, жодної ракети з території України не випустили. Але пускова установка завжди була напоготові протягом десятків років. Таких музеїв у світі лише два. Тому до українського активно приїжджають також іноземні туристи. Я прочитав про це секретне місце в інтернеті. Хотів побачити ці всі технології. Адже Індія, ймовірно, мала якісь технології, скопійовані для своєї армії. Аби оглянути експозицію, знадобиться декілька годин і мінімум 150 гривень на квиток. Колишня ракетна база стоїть на межі Миколаївської та Кіровоградської областей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Банда грабіжників влаштувала набіг на кілька банків у Бразилії, а також заклала 14 бомб. Троє людей загинули, зокрема, один підозрюваний. Інцидент трапився у місті Расатуба. У пограбуванні взяли участь понад 20 людей. Після злочину крадії захопили кілька заручників. Їх використовували як живий щит. Декілька машин лиходії підпалили, аби до них не дісталися. Злочинці також використовували безпілотники для спостереження за рухом поліції з повітря. Трьох підозрюваних уже вдалося затримати. Один із найпотужніших ураганів за останні півтора століття наробив лиха на південному сході США. Айда, так назвали цей циклон, вже пересилила горизвісну Катріну, яка знищила той самий регіон рівно 16 років тому. Як і тоді, у центрі стихії опинився Новий Орлеан. Подробиці розкаже Вікторія Парфенюк. О, Боже! Ніби іграшковий, зносить дах у одній з лікарень штату Луїзіана у США. Так, ураган Айда вирує на східному узбережжі країни. Йому вже надали четверту категорію потужності із п'яти можливих. Вітер зі швидкістю 240 кілометрів на годину зносить усе на своєму шляху. Зруйновані будинки, вирвані дерева, розірвані лінії електропередач. Буревій уже залишив без світла понад мільйон жителів штату, а також найбільше місто регіону – Новий Орлеан. Я вірю у своє місто. Впевнена, нам вдасться втриматися. Єдине, чого боюся, щоб ця буря не стала черговим ураганом Катріна. Сподіваюся, що цього не відбудеться знову. Айда несе за собою руйнівні повені. Вода затоплює дороги та будівлі з неймовірною швидкістю. Від натиску стихії течія річки Місісіпі змінила напрямок руху та почала текти в зворотній бік. За 20 кілометрів від Нового Орлеану не витримала дамба. Тамтешніх жителів екстрено евакуюють. Умови змінюються так швидко. Очевидно, ситуація з ураганом Айда дуже небезпечна. Ймовірно, що найближчі 24 години будуть руйнівними для нашого штату. Про ураган американців попереджали заздалегідь. Тисячі людей кинулися до вокзалів і аеропортів. Та втекти від негоди вдалося не всім. Понад 200 рейсів скасували ще напередодні. Ми намагалися покинути Новий Орлеан, шукали будь-який рейс, куди завгодно, але деякі з них скасували, а квитки на інші розкупили. Певно, нам так і не вдасться покинути місто до середи. Водночас інші мешканці взялися укріплювати свої будинки та запасатися харчами й паливом. Підготувалися до наслідків стихії і рятувальні служби. Облаштували тимчасові укриття. Ми заздалегідь підготували все необхідне. Зокрема, 2,5 мільйони страв та 3 мільйони літрів води. У нас є генератори і ми постійно на зв'язку з постачальниками електроенергії. Ми повинні бути готовими до того, що відновлення займе багато часу. Декуди й кілька тижнів. Ураган Айда вдарив у той же день, що і Катріна 16 років тому. Тоді, у 2005-му, через буревій прорвало дамбу поряд із Новим Орлеаном. Частину міста затопило. Майже 2 тисячі людей загинули. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
Відеоігри лише на свята, вихідні та у п'ятницю. У Китаї дітям до 18 років заборонили використовувати гаджети для розваг. Пограти в ігри можна лише у вихідні та святкові дні з 8 до 9 вечора. Таке рішення влада ухвалила через збільшення залежності від гаджетів у малолітніх. Місцевий регулятор уже почав перевіряти, як розробники онлайн-ігор дотримують обмежень. Раніше дітям дозволяли грати до 90 хвилин на день, а у святкові дні – 3 години. Змагання для чотирилапих і їхніх господарів організували у Хорватії. Біля моря люди зі своїми песиками на випередки бігали та купалися, а також на швидкість куштували морозиво. Більше про розваги на хорватському узбережжі дивіться в сюжеті. Розвага для домашніх улюбленців і їхніх господарів. У Хорватії на узбережжі Адріатичного моря відбулися кумедні змагання. Кожен охочий у парі зі своїм песиком протистояв іншим аналогічним командам. Дисципліни, в яких виступали учасники – біг і купання, а також куштування морозива на швидкість. Основна програма змагань – невеличкі перегони. Після них люди разом зі своїми чотирилапами стрибали у воду та мали проплисти близько 100 метрів, щоб дістатися берега. Уже там на них чекали інші конкурси. Моєму песикові на прізвисько Нандо лише 2 роки. Півроку тому я забрала його з притулку. І все, що я можу сказати, це те, що він найкращий чотирилапий у світі. Уже після прибуття на берег на всіх конкурсантів чекало морозиво. Господарям потрібно було вмостити своїх улюбленців і почати їх годувати. Чий песик перший з'їв усе, той тандем і здобув перемогу. Ми готувалися до цього конкурсу 11 років. Жартую, насправді це вік мого собаки, Ягоди. І весь час він їсть просто все. Тому я розуміла, що перемога в конкурсі з морозивом нам гарантована. Організатори зазначають, конкурс видався веселим і пройшов вдало, навіть попри пандемію. Цього року участь взяли 13 учасників. Це менше, ніж торік. Однак радію тому, що хоча ковід і намагався зруйнувати нам свято, йому це не вдалося. Самі ж господарі тварин кажуть, щасливі взяти участь у конкурсах зі своїми улюбленцями. Та сподіваються, що наступного року і чотирилапих, і людей буде набагато більше. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Вантажний космічний корабель «Cargo Dragon» компанії Ілона Маска SpaceX успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Стартував апарат зі східного узбережжя США 2 дні тому. У НАСА зазначили, корабель доправив понад 3 тонни продовольства, а також обладнання та матеріали. Їх космонавти використовуватимуть для наукових експериментів. Це вже 23-й запуск «Cargo Dragon» до МКС. І це завершальна новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся о півдні. Проводжайте літо з посмішкою. Вдалого дня. Чекатиму на вас завтра зранку.